12 червня 2014 року в Києві відбувся круглий стіл «Конституційна реформа, децентралізація влади та зміцнення місцевого самоврядування. Ризики та загрози». Іде пропаганда, по суті, одної концепції розробленої, навіть не концепція, а проєкту змін до Конституції, розробленої Кабінетом міністрів. Що стосується децентралізації влади, запропонована концепція, вона наводить на конфлікт між гілками влади і інститутом президента. Тут будуть питання. Ніхто не проробляв це питання на предмет прав громади. На нашу думку, українського вибору і Центру правових технологій експертиз, які я представляю, все-таки повинно, коли ми ведемо мову про децентралізацію влади, а вони ще її називають максимальна децентралізація влади, то, по суті, є всі підстави вести мову про те, що на міста опускають і створюють інститути, які мають елементи державності. Науковці-конституціоналісти проаналізували ризики і загрози реформі при неможливості внесення конституційних змін. Я вважаю, що ризики є, перш за все, коли будуть прийняті саме оці зміни в такій редакції, як зараз вони підготовлені. Тут ризики є. І головний ризик – це якраз зведення до статусу адміністративно-територіальної одиниці громади. Без визначення сутності, якби ще вони запропонували в якості низової адміністративно-територіальної одиниці первісної громаду, але сказали, громада це є, вона така комплексна, це поняття, категорія, яка включає в себе, що це є структура адміністративно-територіального устрою, це є сукупність соціальна отих, хто там проживає, це є і суб'єкт самоврядування первинний і так далі, то можна було б якимось чином сприймати оцю ідею. А так вони нічого цього не роблять. Назвали громаду первинним елементом адміністративно-територіального устрою, потім вилучили поняття територіальної громади і фактично все передається на ради. Розумієте? Інакше кажучи, місцеве самоврядування, по суті, зводиться до того, що атомізується місцева громада до жителів, а по суті треба на молекулярному рівні оцьому, де всі атоми мають зібратися саме в громаді, і громада як суб'єкт місцевого самоврядування має бути. Я оце вважаю величезний ризик. Воно не буде належним чином забезпечено механізмами. Що таке влада? Громадяни повинні мати механізм цієї влади. Якщо є право управляти державними справами, так записано в Конституції, у нього повинно бути право зібратися на референдум. Друге, відізвати голову райради, відізвати голову сільської ради, відізвати голову міста. Не погодитись з роботою, яка плюндрує взагалі поняття влади народної, відповідну раду і виразити їм недовіру. І закінчуючи президентом чи кабінетом міністром, урядом, оце є контрольні функції. Необхідно, щоб знизу ініціатива громад, ініціатива на рівні суспільному, громадянського суспільства, різних його інститутів, щоб вони виявляли ініціативу. І от коли з'явиться реально той орган, який почне опрацьовувати реальні зміни до Конституції, які будуть мати вже перспективу на внесення, от тоді всі ці пропозиції, вони зараз мають акумулюватися, і вони мають бути там розглянуті обов'язково.